ракета «Протони» з найпотужнішим російським супутником зв'язку впала після запуску з космодрому Байконур. Аварія сталася, коли апарат перебував у верхніх шарах атмосфери. Відмовив кермовий двигун. Причини ще встановлюють. Припускають, що уламки апарата могли впасти в Тихий океан. Проте невідомо, чи встиг згоріти в атмосфері отруйний гептил – компонент пального. Супутник завважки близько 6 тонн мав забезпечити зв'язок території Росії і країн СНД. За останні роки це вже не перший невдалий запуск космічних апаратів Російською Федерацією. Втрачено кілька супутників і міжпланетну станцію.